Я, будучи маленьким хлопчиком в Житомирській області, перший раз від свого діда почув, як в 30-ті роки, я ще не розумів дати 32-33 рік, да? От, як він, будучи студентом, йшов через ліс, за ними бігли якісь люди, тільки, каже, через те, що вони були худі і слабі, каже, а я молодий, здоровий, я втік. Я зрозумів, чому, від кого він тікав і від якої долі він втік в 30-ті роки. Це те саме слово «людожерство», яке, на жаль, прийшло на нашу країну, на саму багату землями, плодородними країну світу. І те, що ми, на жаль, залишили в ті роки мільйони долей, мільйони дітей, старих, самих слабих і незахищених. То, хто помолодше, той зміг вижити, а самі незахищені, на жаль, від голоду померли. Тому для нас цей день, це дата така, ми на сьогоднішній день, молоді, здорові, повинні зробити все, що від нас залежить, щоб це ніколи не повторилося. Від слова зовсім. Хай Україна дає хліби, нам з вами всім миру.